На Слобожанському проспекті 65 триває реконструкція скверу. За планом, тут мають з'явитися сучасний парк з зоною відпочинку, дитячими та спортивними майданчиками. Облаштують і місце для вигулу собак. Торік мешканці мікрорайону виграли у бюджеті участі. З місцевого бюджету на осучаснення зони відпочинку виділили 1 мільйон гривень. Було прийнято рішення зробити реконструкцію на такому ж високому рівні, як ми виконували, наприклад, на набережні Перемоги та скверу Прибережного, аби на лівому березі також були зони відпочинку європейського рівня, де люди зможуть проводити своє дозвілля. Мешканці радіють. Сквер чекав на оновлення понад півстоліття. Олена – авторка проєкту реконструкції паркової зони. Каже, аби перемогти в конкурсі, збирали підписи усім мікрорайонам. Ми жителями дуже раді тому, що ми все-таки добилися і обратили увагу міських властей на наш лівий берег, на нашу зелену зону і те, що дійсно буде тут сквер. Однак не всі мешканці підтримують реконструкцію. Деякі засмучені через вирубку дерев, які нібито в аварійному стані. Проте за планом проєкту замість них має з'явитися понад 150 нових насаджень. Серед них – сакури, клени та ялини. Ви бачите, що ми живемо на загазованому проспекті. Шуму багато, грязі багато. Я як мама двох дітей за те, щоб піти погуляти в ухоженому, опрятному і цивілізованому місці, тому що на сьогоднішній день там з дітками дуже травмоопасно. Хотілося б окремої зони для вигулу собак, тому що тут люди вже звикли гуляти. Кожен вечір ми постійно збираємося. У міськраді кажуть, ідеї, які подавали на бюджет участі, збережені і вдосконалені. Роботи планують завершити у 2021 році. Марія Трибушенко, Сергій Язовських. Open News, телеканал «Відкритий».